Ворог напередодні скинув авіабомбу на місто Куп'янськ Харківської області. Внаслідок удару повністю зруйновано магазин, повідомили в обласній військовій адміністрації. І про ситуацію в місті розпитає Андрія Канашевича, начальника Куп'янської районної військової адміністрації. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю! Перш за все, на даний момент, яка ситуація в місті, чи є загрози нових атак? Так, ці загрози є, і ці загрози реальні. От буквально там протягом останніх 2 годин під обстрілами у нас перебували безпосередньо місто Куп'янськ і прилеглі населені пункти. Нова Синова, Глушківка – це населені пункти Курилівської громади. Вони перебували під обстрілами, є пошкоджене сільськогосподарське підприємство, є пошкодження приватних будинків. Тобто ситуація залишається загрозлива, вона не змінюється. І, на жаль, можемо констатувати, що є певне навіть загострення. Хотіла ще спитати, ви сказали, пошкодження будинки житлові. А чи можуть там далі проживати люди, чи необхідний невеликий ремонт, чи все ж таки їх доводиться відселяти, якщо так, то куди? Ну, здебільшого, те, що стосується сьогоднішнього обстрілу, зараз ще йдуть обстеження. Скоріш за все, частина будинків буде можливість відновити. Ну, яким чином відновити? Просто забити вікна, там, залатати дах якимось чином. Тобто це в будь-якому разі буде тимчасове помешкання. А враховуючи те, що у нас на носі зима, я не вважаю, що там навіть можна буде нормально проживати. Тому у нас і оголошена обов'язкова евакуація, тому ми всім вже протягом року розказуємо про те, що потрібно виїжджати в безпечні місця, це можна виїжджати в місто Харків, можна виїжджати далі по Україні. У нас є налагоджена вже схема роботи з волонтерами, з координаційно-гуманітарним центром. Харківська обласна військова адміністрація надає тут дуже велику підтримку. Тому всі бажаючі, вони знають телефони, вони знають, куди звертатися і можуть виїжджати подалі від лінії фронту, подалі від тих населених пунктів, які знаходяться під постійними щоденними обстрілами. І зараз ми бачимо, в принципі, що така інтенсифікація обстрілів, вона призвела до того, що люди поїхали. Якщо раніше ми там за тиждень фіксували там 10-15 людей, що вони виїжджали, наразі сьогодні ми фіксуємо по 40-50 людей щодня у нас за допомогою або координаційно-гуманітарного центру, волонтерів Червоного Хреста виїжджають, або самостійно виїжджають, але тим не менше фіксуємо те, що з лівого берега люди поїхали більш інтенсивно. Пане Андрію, вчора очільник Харківської обласної військової адміністрації казав про те, що будуть розглядати і розширювати список тих районів, населених пунктів, які підпадатимуть під обов'язкову евакуацію. І головна ціль – це вивести дітей. А Куп'янськ теж в цьому списку? Чи, як ви кажете, що людей і вмовляти не доводиться, вони самі виїжджають? І все ж таки, чи лишаються в таких небезпечних зонах діти? Ні, буде прийматися рішення. Ми звернулися з цим питанням на Раду оборони Харківської області. Так, у нас є 29 населених пунктів, які розташовані по правому берегу річки Оскіл. Сюди входить так само місто Куп'янськ, сюди входять декілька населених пунктів Кіндрашівської громади, повністю вся Куп'янська громада і повністю вся Курилівська громада. Тобто на сьогоднішній день ми обліковуємо тут і бачимо приблизно, точніше, не приблизно, а точно навіть 268 дітей, це 198 родин. Можливо, в процесі евакуації виявимо ще когось, але наразі от на ці цифри ми орієнтуємось і будемо після оголошення примусової евакуації дітей з батьками або з опікунами, будемо починати цю роботу, будемо залучати собі в допомогу національну поліцію, будемо залучати додаткові сили, ще більше волонтерських організацій, будемо виконувати цю роботу. І слід зазначити, що додаючи ці 29 населених пунктів, у нас загалом по району вже 101 населений пункт будуть охоплені саме обов'язковою евакуацією дітей в примусовий спосіб з батьками. Тобто це
якщо рахувати 269 населених пунктів по району, то це достатньо суттєва цифра. Хочу повернутися до цієї атаки у понеділок. Росіяни, коли вдарили спочатку авіабомбами, а потім, коли тривала рятувальна операція, вони відкрили вогонь з артилерії по надзвичайниках. Чи можна припустити, що росіяни просто коригують вогонь з розвіддронів? І от наскільки часто їх фіксують у повітряному просторі Куп'янського району? Ну, за свідченнями військових, які надають нам інформацію, попереджають про застосування тих чи інших видів озброєння, то те, що стосується безпілотних засобів російських, вони постійно знаходяться практично над містом Куп'янськом, над лівобережжям Куп'янського району. Тобто, звичайно, ми розуміємо для себе, що вони займаються тим, що фіксують ті чи інші рухи і потім коригують обстріли. І, до речі, це ми вже неодноразово спостерігали, коли вони нам перебивали переправу через річку Оскіл, коли вони били по адміністративним будівлям. Вони ж самі потім в своїх телеграм-каналах викладають ці відео, і ми їх бачимо, розуміємо, що саме таким чином вони користуються і роблять все, коли бачать і розуміють, що після обстрілу приїжджають рятувальники і потім накривають їх повторно. Це вже неодноразово в нас було. На жаль, у нас внаслідок цього навіть гинули представники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пане Андрію, от те, що відзначаю для себе за останні півроку, спілкуючись з головами обласних військових адміністрацій, що росіяни почали збільшувати географію застосування FPV-дронів по цивільних. Тобто це була і Сумщина, потім Харківщина, нині саме в повітряному просторі, в ваших населених пунктів, у вашому районі. Вони практикують такі атаки саме по цивільних? І наскільки небезпечно людям бути просто неба? Та можна сказати, що є суттєве збільшення використання FPV по місту Куп'янську, по прилеглим територіям. І дійсно, у нас були вже неодноразово зафіксовані атаки цивільного транспорту. Є у нас постраждалі, є поранені внаслідок цього. Особливо активно вони використовували FPV-дрони. І ця інформація вже була неодноразово по поліцейським машинам. Тобто, така загроза є, і слід зазначити, що дійсно вона стає все більше і більш гостро. Є певні ділянки доріг на під'їзді до міста Куп'янського, в місті Куп'янського, які небезпечні, і там потрібно дуже швидко рухатись і дуже обережно себе поводити. Пане Андрію, дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Бережіть себе. Це був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації.